свої пальчики. Готові пальчики, так? Так. Добре, а тепер виконуйте їх, будь ласка. І спочатку рахуємо пальчики на правій руці, де у вас права ручка. Підніміть праву ручку. Праву ручку, праву, праву. А я не показую, ви самі мені показуєте, так? Праву ручку. Спочатку будемо лівою ручкою рахувати на правій, а потім поміняємо ручки. Готова права ручка у вас? Так. Так? Добре, показую. Ну, готові? Готові. Показую. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а маю звичайно я, ось і вся моя сім'я. А тепер на іншій руці показуємо. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а маю звичайно я, ось і вся моя сім'я. А тепер ручки до кубки. Візьміть, сім'я має бути якою? Великою. І дружною. Тісненько потісніть пальчики. Вони з другим привіталися пальчики. Так. А тепер відпустіть. Ручки легенько на парку. А, великою.